Фундація осіб старшого віку, «Вік щастя» та модельна агенція «Mix Models» організували фешн-показ, де 20 чарівних жінок доведуть, що моделлю можна бути в будь-якому віці. Увага майже півсотні глядачів, 2 години були прикуті до яскравих жіночих моделей одягу, фем-фаталь, барвистий світанок, модерн вумен та реінкарнація. Колекції Прет-а-Порте вражали своєю легкістю та автентичністю. Ідея Fashion Week – це такий, все ж таки, соціальний проєкт. Показати, що жінка красива завжди, незалежно від віку. Це дуже класно, коли жінка у 80 років зробила зачіску, зробила мейкап, одягла красиву сукню, пройшлась по подіуму, всі її побачили, вона знову відчула себе жінкою. Цей віночок, тут квіточки в'язані. Спеціально запрошений гість модного показу – Світлана Ігнатьєва, дизайнерка вінків, кутюр'є родом із Кропивницького, наразі мешкає в Києві. Її прикраси демонструвала дівчата зі школи моделей. Кутюр'є робила більшість прикрас під час блекаутів вдома при свічках. На показі головні убори зі стрічками та в'язаними квітами підкреслювали автентичну красу та неповторність української жінки. Україна квітуча, барвиста, рідна. Тому цю колекцію я деякі вироби відправила в Париж. Я там виставлялася в прошлому році. Виставляла, це всемирна виставка була. Віночки українські, вони різноманітні. Одні були зроблені раніше, інші були зроблені в блекаут, коли не було світла. Я хотіла ще щось створити. Я їх там деякі є в'язані, бо в темноті все ж при свічки можна в'язати. Цього вечора 20 моделей, що попередньо пройшли кастинг, переконливо довели. Моделлю може бути жінка будь-якого віку. Найстарші учасниці проєкту – 82 роки. Галина Саприкіна каже, що спорт та гарні емоції – запорука довголіття. Когда я пришла на кастинг, я не хотела сначала туда идти, думала, я самая маленькая, вот такие девочки красивые, да, а потом, когда зашла Лена Рудковская, она мне сказала, пройди вот так, на каблуках можешь? Я говорю, могу. От Зарянки мне очень понравилось такое, для женщины такое положительное. Ну и, конечно, мне понравилось вот это платье, в котором я шла, потому что это действительно стиль такой женщины, которая... самодостаточна, вона може себе дозволити таке і виглядить доволі-таки приємно. Жінки ретельно готувалися до показу 2 місяці. Дефіле та примірки, макіяж та укладки для них стали буденністю. Моделі навчались у справжній фешн-школі. Англомовну назву заходу «Fashion Week» – «Модний тиждень» – обрали не випадково. Вона співзвучна з українським словом «вік». Fashion Week, тому що ми написали це українською, тому що вважаємо, що мода, як і жінка, не має віку. Дизайнери сьогодні – це наші місцеві дизайнери, це бренд Чарвіш, швейна фабрика «Зорянка». Дуже багато сьогодні буде колекцій представлені від Центрального державного університету імені Винниченка. Українська колекція і стріт-стайл. Ну і, звичайно, наші діти, це середня і молодша група, представлять колекцію дитячого магазину «Тінс». Глядачам під час показів були представлені майже всі предмети гардеробу сучасної жінки – сукні, штани, спідниці, вишиванки, блузи та авторські прикраси. Взагалі неймовірна колекція і мені здається, вона сучасна завжди. Емоції, які відчуваєте? Емоції. Я хочу все це. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк. Ексклюзивно для телевізійних новин CBN.